Понад 3,5 сотні надзвичайників чергуватимуть на свято Богоявлення 19 січня біля річок та інших водойм. Із 8 ранку всі підрозділи перейдуть у режим підвищеної готовності. Локації, де заплановані святкові купання, на Дніпропетровщині – 90. Погода цього року пірнанню сприятиме. 19 січня температура води сягатиме 2-3 градусів тепла, а температура повітря не опуститься нижче 5 градусів морозу. Тому грубати ополонки мешканцям області не доведеться. Опадів на свято не очікується, хіба що мінлива хмарність. Та лікарі все одно просять вірян берегти здоров'я, не вживати алкоголю перед купаннями та відмовитися від занурення, якщо маєте певні хвороби. І не бути легковажними, занурення і без хрещенських морозів підходить не всім. Як правило, це люди втрачають свідомість саме в воді через різкий стрес для організму. Такі випадки фактично там, ну, їх небагато, але декілька випадків щороку фіксуються. Є дуже чіткі критерії, при яких не можна окунатися в холодну воду дуже рідко. Прежде всего, это заболевание сердечно-сосудистой системы. Люди, страдающие бронхиальной астмой, без предварительной подготовки, тоже окунаться запрещено. Люди, у которых есть нарушение ритма сердца. Люди, склонные к спазмам сосудов головного мозга. Люди, которые имеют хронические заболевания носовых пазух. Нелеченные заболевания ротоглотки, субкомпенсированный тонзиллит или хронический фарингит. Особенно в группе риска те люди, которые страдают нарушениями терморегуляции. І в першу чергу ним относяться люди, у яких є проблеми з щитовидною залозою. Церковнослужителі наголошують, купатися в холодній річці – взагалі не обов'язковий ритуал. Достатньо окропити себе склянкою свяченої води. Але якщо від занурень відмовлятися не хочеться, пройдіть тест. Чи готове ваше тіло до такого екстриму? Його можна пройти в домашніх умовах. Інструкцію шукайте на сторінці 9 каналу в мережах Facebook та YouTube.